Пережеребкуванню «Бути» партія «Солідарність» Петра Порошенка виграла новий суд у Тервиборчкому. Київський апеляційний залишив рішення місцевого суду без змін. Тепер ТВК таки має повторно визначити, які партії під якими номерами будуть у виборчому бюлетені. Нагадаю, у «Солідарності» звинуватили комісію в нелегітимному жеребкуванні. Воно до всього ще й відтіснило партію в бюлетені до її клону – партії «Громадянська солідарність». А це, вважають порошенківці, ввело б в оману виборців.